earlier, if she's living in blood. Святий крепкий, п'ятий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, п'ятий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків, амінь. Ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Хто живе, підохоронив всевішнього. Отче на колісниці, Твій слуга Филипп сповістив добру новину, охрестив його так і Твоїм вірним слугам. Покажи дорогу спасіння, щоб підтримані Твоєю благодаттю вони робили добрі вчинки і після всіх трудів земної мандрівки заслужили вічного щастя. Вислухай наші прохання і благослови цей автомобіль та його водіїв. Нехай їх супроводжують і бережуть від усяких небезпек. Пресвята Діва Марія, яка поспішала гірською стежиною до своєї родички, благослови автомобіль цей. Пішли твоїх ангелів-хоронителів, щоб усі, хто схочуть на ньому подорожувати, були збереженими і захищеними. Цим окропленням священою водою, нехай Господь Бог пішле цьому автомобілю і всьому, що є в ньому, і всім, хто буде в ньому перебувати, своє благословення та затишок, благословення Бога Всемогучого, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на цей автомобіль і завжди тут перебуває, благословляється і освячується автомобіль цей благодаттю Пресвятого Духа, окроплення водою цією священою, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується автомобіль цей благодаттю Пресвятого Духа, окроплення водою цією священою, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується автомобіль цей благодаттю Пресвятого Духа, окропленням водою цією священою, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ще раз дякую всім, хто залишився, бо не тільки моя молитва була, а була молитва нас всіх сьогодні поблагословити цей автомобіль, щоб все було з ним добре. І всім тим, хто на ньому буде їздити. Нехай Господь благословляє всіх вас, всіх тих, хто буде їздити на ньому, всіх тих, хто долучився до ремонту його і жертводавців. Боже благословіння нехай перебуває завжди з усіма вами. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу!